Добрий вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. А тема нашого ефіру присвячена актуальним питанням. Це підвищений рівень пожежної небезпеки і початок сезону відпочинку на водних об'єктах. Про те, як убезпечити себе, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації, ми поговоримо з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївської області Іляною Пацюк. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Іляна, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно бачити вас в нашій студії. І, будь ласка, спочатку про оперативну обстановку в нашій області на сьогоднішній день. Ну, хотіла б в першу чергу звернути увагу на те, що актуальною проблемою влітку, навесні є саме пожежі. Пожежі на відкритих територіях, пожежі у житлі, які не втрачають своєї актуальності в ніякий сезон. Тому буду казати мовою цифр. На даний момент це за січень і травень по сьогоднішній день виникло 686 пожеж. З них в житловому будинку, в житловому секторі 340. І, на жаль, ми втратили 23 людини на пожежах. Якщо говорити... Тобто під час пожежі загинуло 23 так, людини? Так, загинуло 23 людини. Незважаючи на те, що є така позитивна декілька тенденція до зниження кількості пожеж та загиблих в порівнянні з минулим роком, але ці цифри дуже такі нестабільні, тому що ми бачимо, яка зараз погода, і будемо... Загалом, як спрогнозували наші синоптики, очікувати в найближчий час спеку і пожежну небезпеку. П'ятий клас, якщо ви спостерігали за прогнозами синоптиків, вже на території Миколаївської області тривав майже два тижні. І якщо говорити тепер саме про пожежі на відкритих територіях, то сталося їх в поточному році 269. І з них 25 – це лісові пожежі. Цифри говорять самі за себе, що проблеми ці актуальні, теми, про які треба говорити, і тому ми сьогодні саме на ці теми будемо спілкуватися. І от взагалі пожежі на відкритих територіях, про які ви щойно мовили, це ліси, суха трава, сміття, все це, на жаль, воно може горіти, і це дуже небезпечно. У нас є відеоматеріал. Давайте подивимось. І прокоментуємо. Так, Іляна, ми можемо зараз так коментувати, адже... Ми бачимо наразі з вами, це пожежа у Черету. Одна із багатьох робочих відео зняте наразі з квадрокоптером і залученням, для того, щоб можна було побачити масштаби. Крім того, що ці пожежі, як показує статистика, в багатьох випадках це саме підпали. Чому мова йде про підпали? Тому що одночасно у вітряну саме погоду горять в декількох місцях у мікрорайонах цей очерет. Зараз ми бачимо, це вже лісова пожежа, також це відкриті території. Це архівне відео минулого року, але воно не відрізняється від того, що відбувається зараз. 25 пожеж – це достатньо така чимала цифра, якщо травень місяць. Вже, якщо казати, які райони найбільш горимі, це 10 пожеж було у Вітовському районі, це саме Баловнянське лісове урочище, Баловнянсько-Матвіївське, також Галіцинівське, Мішково-Погоріловське. Ми бачимо, що це Вітовський район, місто Миколаїв. Також у нас була в Новій Одесі, в районі пожежа. І, на жаль, статистика говорить про те, що у Вітовському корабельному районі одночасно в декількох секторах виникають ці пожежі. Тому правоохоронці займаються тим, щоб встановити особи, яким це вигідно, навіщо вони це роблять. І як ми пам'ятаємо з минулого року, найбільш масштабна, я з моєї практики взагалі, це я працюю при службі з 2013 року, це найбільша пожежа на відкритій території, де горів саме ліс, лісові насадження, це був Новоодеський район. Теж підпалення було? Так, там же був підпал, якоб, мов би, з необережності. Але
правоохоронці займаються за нашими повідомленнями цими питаннями для того, щоб... А скажіть, будь ласка, Іляна, чи можна виявити того, хто здійснює підпалення? А це дуже важко. Важко. Так, це дуже важко, тому що на момент, коли приїздить на місце черговий караул державних пожежно-рятувальних частин... Ну, ви зіткаєтеся вже безпосередньо з пожежею, так? Так, безумовно. Крім того, на початковій стадії, якщо пожежу виявили, то є всі шанси її загасити на малій площі. Крім того, якщо це район виїзду поблизу міста або там, де є вода, тобто можна... завжди поповнювати запас води, то і наслідки будуть менш масштабними. Легше тушити. Окрім того, гасити, так. Гасити. Окрім того, наші працівники лісового господарства дуже в такому стані зараз, що у них дуже мала база. Тому надія на підрозділи ДСНС, саме на реагування, і окрім того, на громадян, які будуть сповіщати про те, що в тому чи іншому місці виникла пожежа, і відреагувати миттєво. Окрім того, дуже часто це суха трава, яка перекидається потім на лісові насадження. Тобто спалювали собі на городі, наприклад, суху траву, яка їм заважала, але неконтрольоване горіння. А вогонь перемитнувся на поле або на ліс? Так, це у нас був Єланицький степ. Ми знаємо, така у нас є така заповідна зона. Саме таке було в минулому місяці, такий саме випадок. Але, на щастя, тоді не постраждали лісові насадження. Ми тоді швидко зреагували лісники і підрозділ на Одеському районі і загасили пожежу на малій площі. Що ще стосується саме цих пожеж? Ми зазначили, що це у нас очерет, суха трава, лісові насадження, але ще й спалювання сміття. Ми всі бачимо, що щорічно у нас мішкова погорілка, кладовища інші, паління шин, спалювання вінків і таке інше. Також це нерідко причина пожеж. Окрім цього, це ще й такий смог, тому що синтетичних матеріалів чимало. Це смітники, на які стихійні, називаємо їх. Це не полігони твердопаливних відходів, але а стихійні. Але вони ж пошкоджують і повітрю. Окрім того, що це є шкода навколишньому середовищу, це нікому треба пояснювати, страждаючі люди, які хворіють відповідними хворобами, це сердечними, це тиск підвищений, окрім того, це алергія. І інші такі хвороби, які, хто живе поряд, вони на собі відчувають ці шкідливі чинники. А чи є якась відповідальність за те, що люди спалюють сміття або шини такі? Я скажу, що таких важелів, які дієві на даний час, ну, мало. Тому що поки саме що майже неможливо довести провину. Що це було навмисне підпал. І це вже, відповідно, робота правоохоронних органів, вони цим займаються, але довести дуже важко довести так. Вину. Іляночка, а взагалі існує якась статистика та періодичність пожеж, виникнення пожеж? Зараз спека, потім ще спека. Тобто підвищений рівень небезпеки залишається увесь період спеки? Дуже така інтересна річ, цікава річ, що ми між собою так кажемо, що пожежонебезпечний період переходить від віснянолітнього до осінньо-зимового. Чому? Тому що навіть коли немає снігу взимку, то все ж таки горять відкриті території і дощова погода сприяє зниженню пожеж, ми це зрозуміло кожному, випадіння осадків. Це сніг і так інакше. Якщо цього немає, то цілком зрозуміло, що будуть пожежі. Окрім того, коли підвищений клас пожежної небезпеки – це п'ятий, найвищий, і це посушлива погода, наявність вітру, і окрім того, спека, яку нам прогнозують наразі у літні місяці, безумовно, це все чинники, які сприяють
пожежам. А ще є один вид пожежі, дуже-дуже небезпечний – це житлові пожежі, так? У нас є відеоматеріал, давайте подивимось, щоб ми були обережні. Ось, будь ласка, Ілляна, ви можете прокоментувати. Так, це свіжа пожежа, не так щодавно була на проспекті Центральному. Так? Звичайно, що необережне поводження з вогнем призвело до того, що пожежа розпочалась з балкону, і господар підпалив собі стопи. Тобто, чи наступив, однак, на щастя, тут тільки обмежились балконом. Вигорів балкон, і до квартири, до помешкання вогонь не потрапив. Це вже інший випадок. Тут чоловік вже літня людина, якраз рятувальники на виклик прибули і, відкривши двері вхідні, виломавши, називаємо це простими речами, господаря біля двережі знайшли і вивели на свіже повітря. Шкідливий в цьому факторі саме токсичний – це продукти горіння. Отруєння токсичними речами, так? Так, і ми бачимо в цих випадках, якраз це коли все було… І виклик надійшов вчасно, і людей вивели. Але ми чули перед цим статистику, що 23 людини загинуло у житлових будинках, то це статистика чимала. Окрім того, слід сказати, що вона належить саме зимі. Чому? Поясню, що коли опалюється грубками, печами. А, тобто найбільша кількість пожеж відбувається саме взимку? З причини порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей димарів і як наслідок отруєння продуктами горіння, це більш пізня осінь і зима. Тому що буває, що і площадь пожежі досить мала, але задушливий газ і наступає смерть. Так. І неможливо вже врятувати людей. На жаль. Тобто, Ілляна, будь ласка, якщо ви можете звернутися до наших глядачів, щоб з ваших вуст пролунало, як треба поводитись з себе, щоб не стати жертвою пожежі? Найголовніше слід пам'ятати про те, що треба дотримуватися правил пожежної безпеки і думати про наслідки своїх вчинків. Якщо ви бачите, що у вас в квартирі є несправна розетка, або ви користуєтесь приладами, які пошкоджені, як перевантажуєте мережу і багато чого іншого, то можна спрогнозувати, що сьогодні це буде все нормально, а завтра може цього вже не бути. Окрім того, завжди хочете сказати про дітей. На носі у нас якраз літні канікули. І треба пробати про їх досуг, про їх відпочинок. І малолітніх дітей взагалі ніколи не залишати наодинці. Тому що бувають такі випадки, що за короткий час можна втратити все. Дитя – це усе, що в нас є, найголовніше. Матеріальне надбання можна напрацювати, а життя – це найбільша втрата у разі пожежі, яку можна зазнати. Тому елементарно, загалом, я би сказала, що сірники, запальнички, все це від дітей ховати як подалі. Все, що може горіти, так? Так, можна, треба навчати дітей, як поводити себе в помешканні наодинці, але під контролем дорослих. Користуватись всіми побутовими приладами дитина може, вона цьому повинна навчатись. Але коли поряд дорослий, особливо це стосується дітей, що там, до 9 років і так далі, ми повинні бути впевненими, що дитина у безпеці. Ілляна, крім пожеж, я б хотіла ще торкнутися планової роботи піротехнічної групи в акваторії Чорного моря, яку ви проводите саме зараз, почали проводити ще в квітні, так? У нас є відеоматеріал, давайте подивимося і знову прокоментуємо.
Ось, так, будь якраз ласка. Ми бачимо так. Декілька видів робіт наразі. Це будуть ґрунтові роботи на території області, піротехнічний розрахунок. Ми будемо бачити зараз, це Первомайський і Веселинівський райони, коли було знайдено найбільшу кількість вибухонебезпечних предметів у цьому році. Тобто, це інженерні міни, так? Тут ви бачите багато чого. Це артилерійські снаряди, інженерні міни, інші вибухонебезпечні предмети. І хлопці працюють саме в даних випадках, це на суші. Інше відео, це якраз іде про те, що ви говорили раніше, це роботи по розмінуванню Кінбурзької коси, острова Березань і акваторії Чорного моря. Щороку ви проводите ці роботи, і щороку? Щороку, ну, тут є знахідки. Пояснення, тому що в період минулих війн суда перевозили вибухонебезпечні предмети і потонули. Тому на дні моря в Ягорлицькій затоці, навпроти Кінбурзької коси в акваторії, острова Березань, їх чимало. Ми бачимо також відео. Ну, їх не стає менше, Іляна. Говорять так наші піротехніки, що земля виштовхує те, що їй не потрібно. Тобто вибухонебезпечні предмети, якщо говорити про їх кількість, про періодичність, майже щодня піротехнічний розрахунок виїжджає і працює по нашій області. Тому що громадяни на відкритих територіях знаходять в лісополосах, при земельних роботах, при обробці землі навесні вибухонебезпечні предмети. Тут є просте обґрунтування, що саме такі обережність дає нам можливість уникнути нещасних випадків. Тому ми активно працюємо на попередження цих нещасних випадків, говоримо про те, що необхідно дотримуватись правил поведінки і у разі виявлення предмету зовні схожого на боєприпас телефонувати за екстреними номерами 101 або 102. Тобто підрозділи ДСНС і підрозділи Національної поліції займаються цими справами. Ті одні, наприклад, знищують, обстежують місцевість на наявність вибухонебезпечних предметів часів минулих війн, а підрозділи Національної поліції – це вже їх тема, це більш сучасні снаряди, але ми працюємо у тандемі завжди разом, тому що і слід місце знахідки убезпечити, щоб не потрапили туди сторонні особи, щоб не почали щупами, лопатами шукати там ще щось інше. Наразі саме ми бачили на екрані найбільші такі за розмірами вибухонебезпечні предмети у Веселинівському районі за допомогою саме робного міношукача знайшли ці вибухонебезпечні предмети. Піротехніки виїхали на місце, обстежили лісополосу, і там ще багато було інших. Тому планові роботи – це цілком зрозуміло. Чому напередодні купального сезону і влітку це робиться? Тому що немає зараз там людей, які відпочивають, немає туристів. І слід, щоб на берегову лінію не виносило водою, не вимало вибухонебезпечні предмети, вони знаходяться там не також і глибоко, 5-6 метрів. Тобто це не так далеко від берегової лінії. Іноді таке трапляється, що піротехнічний розрахунок виїжджає конкретно на один або два вибухонебезпечних предмети, які знайшли на узбережжі. Тому робота ця триває навесні. І коли закінчується період відпочинку, також восени. Для того, щоб підняти з дня моря усі вибухонебезпечні предмети, це неможливо зробити в один рік. Тому що, якщо говорити цифрами, то, наприклад, в минулому році всього було знищено 1450 вибухонебезпечних предметів на території всієї області, з них 666 – це саме акваторія Чорного моря в межах острова Березань і Кінбурзької коси. Якщо казати вже теперішній час, то всього по території області було знищено 502 вибухонебезпечні предмети, і у квітні-травні переважна більшість з них – це саме Кінбурзька коса. А скажіть, будь ласка, Іляна, чому
чому ви їх шукаєте, чому ви їх підіймаєте на поверхню, чому ви їх вибуховують вони? Адже хай собі там лежать і все. Або вони приховують небезпеку? Безумовно. Любий вибухонебезпечний предмет, який має вибухівку внутрі, то він небезпечний. І якщо не чіпати, то вимиє на берегову лінію. Угу. Окрім того, будуть занурюватись дайвери або люди, які острогами, наприклад, ловлять рибу. То кнув хто, палкою, безумовно, так, і потрапив прямо можна, на а крім міну. Того, може зденатувати не один. І ж там не один, а один з одним поряд, і їх чимало. Тому для того, щоб не трапилось біди, працюють саме планові ці роботи, проводяться. Щоб краще попередити, так, так. Іляночка? Так. Взагалі, і часто густо в селах люди під час земляних робіт, наприклад, в себе на городах, теж знаходять знаряди з часів війни, і вони телефонують вам, ви приїжджаєте і знищуєте ці снаряди, так? Найкраще запам'ятати головне, що навіть якщо ви не впевнені, що це вибухонебезпечний предмет, не слід це місце знахідки провіряти, є там ще чи ні вибухонебезпечні предмети. Слід звернутися до фахівців. Тикати в нього, так? Безумовно, слід звернутися до фахівців. Зателефонувати, повторюсь, за номерами 101-102, вказати орієнтир, де знайдено вибухонебезпечний предмет, а вже фахівці розберуться, чи вмістить він вибухівку, чи її немає там, і є там на території ще додатково ті чи інші. Ілляна, ще одна дрібниця, але це не дрібниця, це вагомий такий участок вашої роботи, це попередження загибелі людей на воді. Будь ласка, у нас є відео, давайте подивимось, і у нас залишається мало часу. Ілляна, будь ласка, прокоментуйте. Наразі ми з вами дивимося, це наш катер, якому в минулому році ми отримали, і він називається катер водолазний. Він ще служить, поміж того, що роботи по розмінуванню проводяться, ще патрулювання акваторії, річки, моря і інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням. Саме так ми намагаємось довести правила поведінки на воді, а наразі вони дуже актуальні, тому що на території нашої області на сьогоднішній день загинуло 5 людей. Переважно це були випадки взимку, коли була дуже тонка крига, але у нас попереду якраз 3 місяці літа, тепло, вода, а наш регіон водний, тому слід цю роботу розпочинати саме по водних акваторіях наразі зараз. І якщо казати по відео, ми завжди даємо листівки для того, щоб могли поділитися своїми дітьми, членами родин, поговорити на тему безпеки на воді. І якщо казати, які зараз будуть зони відпочинку, то у місті Миколаєві їх наразі 4. Те, ті, на яких будуть рятувальні працювати пости, і це традиційно пляж Стрілка, це пляж Чайка, це зона відпочинку у Варварівці, і четвертий – це мікрорайон Намив. І зараз вирішується питання про те, щоб вони були як зони відпочинку, обстежені, і проводяться саме ці роботи. По території області, звичайно, їх набагато більше, і кожен мешканець того чи іншого району області чи міста знає, де можна купатись, тому що таблички «купатись заборонено» встановлюються, де не рекомендовано купатись. Крім того, люди все одне купаються, навіть тоді, коли стоять такі заборонені таблички. Ну, у нас же ж поки міряються своїми бідами, так інакше. Наприклад, стрибають з мосту того маленького на Інгулі. Пішохідному, так. Ну, у нас не в цьому році вже наші рятувальники саме при цьому патрулюванні надавали допомогу підлітку, який поранив собі ногу, він трошки саме в стопі розрізав. Добре, що поряд були ще й друзі,
І крім того, ніхто не знає, як людина себе поведе. Тобто і втрата свідомості може бути. Наразі у нас був такий не так нещодавно на Намиві випадок, коли наші рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення рятували жінку на воді. На щастя, встигли вчасно. І вона сказала про те, що на якусь мить вона саме втратила свідомість. Свідомість, так. Угу. Я не могла зорієнтуватись, де я знаходжусь, а вода вже була досить прохолодна. Тому поки що з ракетного урочища до Намиву доїде саме рятувальна група, то самі ми розуміємо, як може скінчитися. Ілляна, у нас залишається хвилина, але мені б хотілося зауважити вашу увагу ось на чому. На цьому ще одна проблема пов'язана з водойомами. В селищі Воскресенській, в річку Інгул, викинули тущі мертвих тварин. Як реагувати на таке жахливе явище? Адже це отруєння води. В цілому, якщо людина стежить за новинами, вона завжди дає собі, треба мені йти до водойми, де трапилось та чи інша подія. Крім того, у нас не тільки зараз туші викинули, у нас і на пляжі Стрілка говорять, купати заборонено, бо кишкова інфекція, така. Але кого це зупиняло? Тобто це не зупиняє нікого. І все ж таки треба бути обережними. Про це вам радить наша сьогоднішня гостя, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївської області Ілляна Пацюк. Наш ефір завершено. На все добре. На все добре.